Банду квартирних злодіїв затримали в Чернігові. У поліції повідомили, що злочинці причетні щонайменше до десяти крадіжок на загальну суму півмільйона гривень. До банди входило подружжя з Харкова та один місцевий. Діяли вони за однаковою схемою, стежили за квартирою, а потім відмичками прочиняли замки. Затримали злодіїв на гарячому, коли ті саме виносили крадене. У тимчасовому помешканні злочинців поліцейські пізніше знайшли ще багато посуп. Вони речей, а ще набір відмичок. Примітно, що бандитів вже затримували за подібні злочини. Торік їх упіймали у Славутичі, проте відпустили під заставу. Поки всі затримані перебувають у СІЗО, поліція перевіряє їхню причетність до подібних злочинів в інших регіонах України.